вітаю вас в Центрі міської історії. Ми вже сьогодні четверту лекцію проводимо з нашого курсу циклу публічних лекцій, який називається «І буде місто». Це про досвіди модерності у Львові. Дослідники дослідять Центру міської історії, власне, діляться своїми розвідками. І сьогодні черга Олі. Сьогоднішня лекція називається «Аристократи, аматори та архітектори. Початки спадщини у Львові». Поза тим, що це є дослідницька розвідка Олі, це так само є частина ширшого проєкту, який ми зараз над яким працюємо у центрі, який головно фокусується на міській спадщині. І Оля пише про його початки і як це все діялось. Отже, і Оля зосередиться. Оля детальніше розкаже, на чому зосередиться, звісно. Але головно на акторах, на цих чоловіках з вусом, з вусами, так, на тому, як формувалося середовище консерваторів у Львові, в Габсбурзькому Львові, і як вони діяли у місті і спілкувалися чи не спілкувалися між собою. Оля Зарчнюк є дослідницею історикиної архітектури і також є архітектурною редакторкою проєкту «Львів інтерактивний». Отже, не буду забирати час. Оля, тобі слово і гарної на лекції. Доброго вечора. Дякую всім, що ви завітали сьогодні до нас послухати про цю тему. І дякую Роксоляні за представлення. Дійсно, ми вже деякий час працюємо над цим проєктом, і зараз от у нас би постало би таке питання, в якій формі взагалі його презентувати, як би з ним, що з ним робити, бо тому що планувалося, що це буде досить така би велика виставка, і ми трошки змінювали наші підходи з того часу. Але дослідження не припиняється. Отже, сьогодні я говорю про тему, яка стосується періоду Габсбурзького, тобто це в нас є друга половина 19 століття і до Першої світової війни. Тоді Львів був столицею провінції під назвою Королівства Галичини і Володимирі, як всім відомо. І це був досить такий своєрідний політичний такий би клімат, в якому це все відбувалося. І я вже, оскільки я вчилася архітектурі на кафедрі реставрації у Львівській політехніці, власне, історія захисту спадщини, історія реставрації і цих всіх пов'язаних між собою речей мене завжди дуже цікавили. І водночас вони поставали якоюсь такою досить великою проблемою. Ці консерватори, які їх тоді називали, ці охоронці спадщини, їх важко помістити у категорії однієї якоїсь дисципліни наукової. Їх неможливо досліджувати тільки з історії архітектури. Це абсолютно не спрацьовує, тобто можна розглядати якісь окремі аспекти їхньої діяльності, але їх важко тоді пояснити, чому вони були такі, заради чого вони такими були. Якщо дивитися тільки з точки зору історії, то ми будемо досить таки упускати весь цей архітектурний аспект і про те, як виглядали будівлі, як вони почали виглядати після того. І з одного боку можна подивитися на всю цю сферу як на щось таке професійне. Але якщо ми починаємо спочатку, ми дивимося, що цією сферою займаються аматори, яким раптом вони мають якусь певну відповідальність, але вони не знають, як це робити, і в них немає якоїсь теорії, якоїсь схеми, якоїсь відпрацьованої практики. Вони просто роблять те, що їм спадає на думку, те, що їм здається якимось раціональним. І якщо подивитися не суто, як на аматорів, то ми зовсім пропускаємо той момент, що хтось починає цьому вчитися, що в нас тут що це пов'язано з кафедрами в університеті, наприклад, що це пов'язано з владою. Дуже багато тут є влади якраз, бо ці люди були призначені по суті на найвищому рівні. Але якщо вони є частиною державної служби, ну з нею вони теж не зовсім нею є, бо тому що вони якби є більше такі. Такими почесними виконавцями в цій сфері, вони є своєрідними волонтерами, вони мають якусь певну відповідальність, але ну,
вони не є частиною бюрократії, а з іншого боку, наче є частиною бюрократії. І тому досить безкладно їх цих людей охарактеризувати, і це з тим, чим я от приходжу до мого дослідження, з якого боку на них дивитися, як їх пояснювати, і як якось знаєте, не розказати дуже багато якихось таких уривкових речей, які не складаються в цілісну картину. І тут якби хотіла би теж згадати, що ця тема якби там про пробів і про Галичину, вона не є нова, тобто її досліджували раніше, і про це є дисертація, про її кілька книжок, є статті, які торкаються цієї всієї тематики. Однак мені здається, що якоїсь загальної картини там дуже багато чого бракує. Навіть більше того, дуже потрібно туди якусь ширшу інтерпретацію, мені здається, туди вкласти. І от, щоб проілюструвати, що як взагалі тоді відбувалася охорона спадщини в найраніший період, я б хотіла би розказати таку коротку зарисовку. Отже, давайте уявімо Львів у 1870 році. Це просто картинка, яка вийшла тоді в одному з мистецьких журналів. І, тобто, вона не є якби ключова для нашої історії, але що відбувається у Львові у 1870 році? Львів отримує самоврядні права, які він вже довгий час не мав у часи абсолютної імперії. Взагалі Галичина як край отримує автономію, тобто з'являються нові місцеві якби уряди, які можуть впливати на те, що відбувається, тобто не чекати, що все буде вирішено у Відні і спущено по вертикалі. Власне, літом у 1870 року у Львові відбуваються перші вибори до Галицького сейму, масово перейменовують вулиці з німецьких на польські. Переходять університети і політехніка теж на польську мову з німецької, тобто це час таких перетворень. І посеред того у газеті «Народовій», це була така поширена, якраз тоді одна з найпопулярніших щоденних газет, у ній виходить замітка, яка називається «Нищення замку Узбережжя». І в ній розповідається, що певний пан, який не названий, за інформацією автора, він знищує цей замок, на його прохання, за його організації, цей замок розтягують на окремі камені і продають євреям, щоб вони використовували це в якісь своїй діяльності. І що ж це таке робиться? Людина закликає всіх до моральної відповідальності, він каже, що це спадщина наших предків, нам потрібно її зберегти для майбутнього, що це взагалі таке? І через деякий час, а там повідомлення про франко-прусську війну, про перейменування вулиць і так далі, тобто якийсь час взагалі якось про це ніхто нічого якби не говорить, а потім з'являється відповідь зі Збаража, дуже обурена, підписана там бурмістром, якимись теж важливими людьми звідти, якимись начальниками інституції, головне, ця людина, проти якої якби ця замітка була написана. І вони кажуть, що це все наклад. Що це неправда, і той, хто це написав, насправді в Збаражі ніколи не був. Це якісь вигадки. І вони подають в суд за образу честі і гідності. От. Суд довго не може зібратися, там якісь у них є бюрократичні моменти, але йде слідство. І в результаті суд відбувається через 2 роки після того. Тут я просто додала фотографію з краєвим судом, в якому колись це відбувалося. І що виходить? Під слідство потрапили головний редактор газети, в першу чергу, бо тому що не знали автора, хто це написав. В ході слідства виявилося, що написав це Антоній Шнайдер, краєзнавець. Він був досить вже відомий, але такий досить маргінальний в певній мірі чоловік, який не належав до якихось великих інституцій. Але він таким був колекціонером і дуже таким захопленим в цій справі чоловіком. Але насправді за цією всією справою стояв Мечислав Потоцький, тогочасний консерватор пам'яток. Тобто він це придумав, Шнайдер написав це повідомлення, Добжанський опублікував, і всі вони потрапили під слідство. Краєвий суд постановив, що він дійсно винен,
автора тексту і редактора можна звільнити від будь-якої відповідальності, вони не знали, типу, в чому ця справа. А консерватор пам'яток, який має займатися охороною спадщини, він винен і має відсидіти один місяць у тюрмі. Що сталося? Потоцький, звичайно, що він був з цим не згідний, теж пройшло 2 роки, бюрократичні якісь особливості і так далі. Він подав апеляцію в найвищий трибунал у Відні, його виправдали. Тобто для нього це все закінчилося ніби непогано. Але що це нам взагалі ця історія говорить про охорону пам'яток в той час? Чому консерватору треба писати якісь такі газетні замітки? Взагалі, хто такі ці консерватори? Є в них взагалі якісь обов'язки? В них, напевно, мусять бути якісь повноваження, тобто мусить бути якась система, до якої він належить. Тобто, як так стається? От. І теж мені здається цікавим, що власне роль газети, тобто що з'являється газета, через яку можна когось присоромити. І от якраз консерватор вдається до цього. Тобто, що це може нам взагалі сказати про цю епоху, в якій відбувається лібералізація колишньої абсолютної імперії, коли з'являється таке поняття як свобода слова, але кожен має бути також відповідальним за своє слово. От. Отже. Історія охорони пам'яток у цей період – це однозначно є історія про імперію. Тобто, і для мене одним з таких дуже ключових питань є, як розповісти про цих охоронців пам'яток, не відтворюючи таких традиційних імперських наративів про те, що є запізніла периферія і є значить, центр, який все вирішує, і якого постійно треба наздоганяти. Ось. І як тоді Львів має бути у центрі цієї розповіді? Щоб не вийшло так, що Львів – це так само, як у Відні, тільки на 50 років пізніше. От такий от підхід, який в нас дуже, дуже є поширеним. І я можна цитувати дослідників, які займаються дослідженнями колоніалізму і деколонізації, власне, які говорять про цей аспект. Про розташування різних місць, країн у різному часі, де коли хтось неодмінно мусить наздоганяти когось, і хто не має своєї окремої історії, тільки ту саму трошки в іншому часі. От. І як вже тут згадувала моя колега Роксоляна, наголос я власне в сьогоднішній розповіді буду робити на акторах, на людях, які були задіяні у процесі побудови цієї охорони пам'яток у Галичині і у Львові, тобто це окремі особи, інституції, мережі цих людей і зв'язки між ними. Для кого вони діяли, звідки вони брали свої якісь ідеї, звідки вони брали гроші. І от якщо в нас є спочатку там один консерватор, потім вони об'єднуються разом. Тобто що ми взагалі знаємо про цю групу людей. Отже, така дуже коротка хронологія. У 1850 році взагалі ця сфера з'являється у Відні. Тобто її при імператорському дворі її засновують, вона входить в структуру міністерства. Через кілька років у Львові призначають першого консерватора. Потім вони там змінюються, і та ж в 1887 році їх стає так трошки більше. Відповідно, у нас є приблизно 30 років, коли в нас є такі от поокремі консерватори, вже згаданий сьогодні Мячеслав Потоцький. І після того ми маємо близько 30 років, коли в нас є група людей, які об'єднані у Львові і теж працюють над цим всім. І додати так просто трошечки про політичні аспекти, тобто що. Спочатку все ж таки консерватор діє в цей період ще такої абсолютної доволі імперії, а далі йде період автономії. І це дуже важливо, потім буде видно чому. Отже, Центральна комісія з дослідження і опіки будівельними пам'ятками. Так називалася ця інституція, яка була заснована у 1850-53 році у Відні. Як я вже згадувала, вона була створена при дворі, вона розташовувалася і по сьогодні частина цієї структури, яка займається пам'ятками, вона розташована в палаці Гоуберг. Тобто одразу біля резиденції самого імператора, і її першим протектором був сам Франц Йосиф. Пізніше він, аж в 1910 році, він передав її ерцгерцогу Францу Фердинанду. І він теж тут цікава особистість в цій всій історії, але не настільки ключова. І тут в нас є два таких основних президенти, з якими тут переважно наші консерватори будуть пов'язані. Отже, була ця комісія, вона була у Відні, і був такий задум, що по всій імперії вона буде призначати людей, які десь є на місці, які є
не мають освіту, звичайно, що вони трохи розуміються, що там розташоване, які там є будівлі, яка там є архітектура, і вони зможуть допомогти цій центральній комісії документувати ці пам'ятки. Вони будуть надсилати свої матеріали у Відень, а Відень буде там складати якісь там великі каталоги і так далі. І би це говорилося, що для чого це взагалі робити? Для того, щоб берегти честь предків. Тобто це такий моральний обов'язок, який має бути покладений на громадян краю, імперії. От. І центральна комісія, вона завжди і залишала за собою дуже такий якби централістичний звичайний підхід. І ця карта тут, яку я використала, це є етнографічна карта імперії станом 1855 рік, яку якраз розробив Карл Чорніх, перший президент цієї комісії. Він займався статистикою. От. І так далі. Отже, дуже скоро попризначали консерваторів по різних містах і по різних краях імперії. Тут я трошки хотіла просто показати якби цей контекст, бо зазвичай, коли говорять про консерваторів у Львові, не дуже говорять про те, що відбувалося в інших частинах імперії. І, звичайно, що тут є складність наприклад, з мовами. Тобто, наприклад, там угорська, румунська мова, там хорватська чи сербська, ну це і німецька мова, як і мова імперії, це все доволі так безкладно поєднувати. Отже, і тут зразу кидається у вічі, що переважно в кожному краї є по одній людині призначено, в Богемії аж 14. Вони переважно всі у Празі, ну, є частина людей у Празі, дехто в інших місцях. От. Але от у Львові їх двоє. Один у Львові, один у Кракові. І що відбувається за багато років, це ну, для прикладу я показала 1903, їхня кількість досить таки збільшується, а Угорщина, як зрозуміло, в якийсь час просто вона від'єднується, ми про неї говорити не будемо сьогодні. Ну, тобто є досить великий розвиток за 50-60 років часу. Що ми можемо знати про Центральну комісію? Вона насправді є теж доволі досліджена. Це нещодавно про неї вийшла велика монографія, яку написали якби, теперішня служба, яка займається охороною пам'яток. Тобто вона пише історію своєї власної інституції просто в попередній час. І, звичайно, що багато чого ми можемо прочитати, що стосується і Галичини так само, але спеціально Галичиною з того боку ніхто якби не займався. Тобто там є дуже якісь такі короткі дані про Львів і про Краків, і то вони, знаєте, вони навіть помиляються дуже часто. Наприклад, вони там називають найбільш відомих людей в консерваторстві, але які були відомі у Відні, наприклад. А вони у Львові могли майже нічого не зробити. Ну, трапляються такі речі. З іншого боку, я би хотіла би так от, коротко згадати, хто писав раніше про акторів-прод'євців цієї сфери тут, зі Львова. У 30-х роках була така історикиня Луція Харевічова, і вона написала книжку, яка називається «Історіографія мілосництва Львова», тобто і вона навіть вона про істориків і про аматорів минулого Львова. І з одного боку, коли ви читаєте цю книжку, здається, ну вона згадала просто всіх. І вона дуже докладно, дуже так би критично до всіх поставилася, і дуже багато надала і різноманітної інформації, але тим не менше, коли я почала досліджувати цих всіх консерваторів, я помітила, що я багато чого вона пропустила. Як вона Центральну комісію взагалі не згадує. Тобто Відня там в цій історії взагалі немає. Тобто в неї, ну насправді її оповідь теж доволі ідеологічна, навіть при тому, що вона включає там поляків-дослідників, вона включає українців, вона включає навіть вірмен і євреїв, які тут цим займалися пам'ятками. Тобто і книжка вийшла у 1938 році, тобто за рік до війни буквально, тобто, напевно, вона тоді не встигла зробити якийсь дуже великий вплив. Але вона показала про той час пізніше, що як своє минуле почали бачити знову ж таки у дуже вибірковому світлі. І ця книжка може бути більше впливовою, напевно, навіть сьогодні, ніж колись. Ось, наприклад, вона згадує, що у Львові був консерватор, який взагалі нічого не зробив якби, на своїй посаді. Такий Францішек Стронський, він був професором філософії, директором бібліотеки. І от мені стало дуже цікаво, чи правда, що він нічого не зробив. А якщо він нічого не зробив, то може в цьому була просто якась важлива причина. Може, ми можемо щось дізнатися про імперію.
власне, з того всього випадку. Якщо добре пошукати, виявляється, що з ним консультувалися, наприклад, інші люди. Зокрема, є дуже відомий випадок, коли у Львові на початку 1850-х років випадково знайшли статую давнього гетьмана і вирішили, що її треба поставити на видному місці, щоб всі бачили, бо це там важлива постать для історії Львова, який там організовував його оборону від військ татарських, якщо я не помиляюся. І вулиця потім отримала цілу назву гетьманську через цей пам'ятник. Тобто людина, яка цим займалася, вона знала, що у Львові є консерватор пам'яток, пішла до нього, звернулася і поговорила, тобто щось відбувалося. І вдалося також знайти, що Стройський звертався до центральної комісії, але він сказав, що буде документувати пам'ятки у Львові, коли в нього покращиться здоров'я, але не тільки середньовічні, а 16-17 століття. А чому? Чому я тут згадую середньовічні? Бо тому що якщо гарно пошукати в архівних матеріалах, виявляється, що центральна комісія цікавиться виключно середньовічною тематикою. Тобто їх не цікавить якась інша архітектура. Вони чітко заявляють, ми хочемо середньовічну архітектуру, ми її не встигли, ми ще не документували. Франція це робила, Німеччина це робила, а ми відстаємо. І з цього всього, центральна комісія з цього починається. Можливо, те, що він сказав, було неприйнятно для центральної комісії. Можливо, він саботував свою роботу. Взагалі не зрозуміло, як його призначили. Там виглядає так, що центральна комісія написала у Львів намісництво, типу так по вертикалі спустила, що знайдіть нам людину, яка яка чимось таким займається. І Стройський це був єдина людина, яку назвали. Тобто його, може, призначили, він навіть цього не просив. І от мені здається, що це дуже, дуже цікаво, і таких історій поки що у нас якби немає, і так якби у них не вникали. І мені я би хотіла би це продовжувати. Отже, ще також згадується ще один такий Адольф фон Вольфскрон, він написав одну статтю про дерев'яні церкви у регіоні, він також про Моравію, Силезію і Галичину писав разом, і за це його прийняли до центральної комісії, але більше теж не вдалося знайти якихось цікавих моментів. Він був таким досить традиційним імперським чиновником, який потім поїхав де-інде, і відповідно він у Львові не мав якби дуже великої причини затримувати. Теж дуже така імперська абсолютна історія. І, власне, так би переходячи до цього Мячеслава Потоцького, з якого я і починала, на жаль, я не маю його портрета, він не зберігся. Про нього пишуть, що єдиний його портрет був у його будинку, який згорів у Варшаві під час повстання під час Другої світової війни. Отже, він народився і помер у Львові. Він був землевласником, але таким, знаєте, дрібним шляхтичем. І він вчився у Варшаві, брав участь у антиросійському повстанні, отримав нагороду, йому довелося покинути територію Російської імперії. Пізніше він повернувся знову у Галичину, тут осів, і може би він прожив дуже спокійне життя. Але сталося щось інше. У сусідньому селі знайшли цю статую, яку він сам потім ідентифікував як слов'янського бога світовида, і він зголосив цю знахідку до наукового товариства. І наукове товариство дуже йому подякувало, це була епохальна знахідка, це щось таке, де ніде ніколи нічого такого не знаходили, це було всім дуже цікаво, приїхав до нього делегат, забрав цю статую і так далі. І, можливо, Потоцький не хотів зупинятися. Йому це стало дуже цікаво, він вважав, що з пам'ятками ніхто не працює. І він дуже хотів стати консерватором пам'яток, щойно він почув, якщо існує така центральна комісія. Він навіть написав у Чортків там, до повітового начальника, будь ласка, призначте мене консерватором, дуже хочу. Дуже хочу перебувати на пам'ятки наших предків. І можливо, що звідти написали у намісництво, в намісництві про цей лист успішно загубили, і він чекав на це 10 років, довгих 10 років, щоб ним стати. І він, знахідка світовида ніби його не зробила його дуже відомим, але теж відкрила йому певні двері.
От. Він теж, з одного боку, він ніби такий аматор, він би не спеціалізувався в історії, він не вмів малювати, наприклад, що він наголошував, він не знав, як попасти в бібліотеку, в нього були питання прямо до Відня, скажіть, як мені потрапити в бібліотеку, напишіть тільки мені пропуск. Він каже, ну, який пропуск? Ну, просто приходите, але якщо це приватний власник, він має право вас не пустити. Тобто якісь такі були цікаві в них розмови, але його цікавили якісь наукові більше речі. Зокрема, от я знайшла згадку, що він брав участь в дискусіях і вносив доповнення до тлумачного словника там польської мови. От. Відповідь, ця історія зі світовидом була ще до Центральної комісії. І наукове товариство в Кракові воно було теж ще до Центральної комісії, бо Краків дуже довгий час би не входив до Австрійської імперії. І, власне, тільки коли його інкорпорували, тоді вже почалася інша історія. От, власне, якраз би показати, щоб він став спочатку, його визнали, якби призначили кореспондентом Центральної комісії в 63-му році, а повноцінно він став аж в 64-му році. Це в нього був довгий шлях. Але де він жив не у Львові. Він жив у селі Коцюбинчики біля Збруча. Тобто там аж так от. Ой, я перепрошую. Я не дуже вмію користуватися цією штукою. Ось тут ми маємо Львів. Тут ми маємо залізницю, яка от закінчується буквально в цьому місці, тобто вона ще навіть не доведена до Жешова чи до Перемишля. Тут є це село, до якого не веде жодна дорога. Отут є містечко Гусятин, де розташована найближча пошта, через яку він веде кореспонденцію. І він живе в цьому малесенькому селі, де переважає взагалі українське населення, всі греко-католики, дуже мало когось іншого. От. І він таким маленьким провінційним шляхтичем, в нього є там, ну, невеличке володіння. От. І він звідти пише листи, багато листів, до всіх, хто буде його слухати. Часто його не буде слухати. От. Тобто він не знає, де є пам'ятки. Тобто він в першу чергу він пропонує Центральній комісії, наприклад, те володіннях його батька, село Віцин, там в Золочівському повіті, от там є Василянський монастир, який згорів. Наприклад, він його пропонує. Ну, тобто, що він таке знав і бачив, тобто, він розуміє, що списку якогось готового пам'яток нема. Ну, взагалі ніхто навіть не починав їх ще шукати. Тобто, ну, взагалі, ну, пусто. І це треба робити, і він хоче це робити, але він, наприклад, не може собі дозволити постійно роз'їжджати, бо в нього є цей маєток, а з іншого боку йому навіть теж бракує грошей. Він, наприклад, він свариться там з Центральною комісією про те, що, ну, будь ласка, ну, виділіть мені якісь там кошти, чи там, наприклад, на утримання коня я буду їздити. Вони кажуть, ні, ви маєте їхати, потім нам відправляти рахунок, ми будемо вам відшкодовувати. Це ж не працює. Теж йому якби обіцялося інструкцію, що його всі його листи, власне, як консерватора, позначені його спеціальною печаткою, вони будуть звільнятися від оплати. Я вам навіть не можу порахувати, скільки років він переписувався з дирекцією пошти, що відбувається, чому з мене постійно стягує гроші, ну так не повинно бути. І він, оці постійні скарги, тобто він намагається вибудувати, щоб це все працювало, але воно постійно не працює. Власне, це село Коцюбинчик, яке я згадувала на карті. Тобто, бачите, воно буквально зразу біля кордону, там може 2 кілометри до річки Збруч. Мічеслав Потоцький згадується в різних документах, і тут, зокрема, що він консерватор старожитності, як тоді це говорили. От. Але за що він став відповідальний? Він став відповідальний за цілих 49 повітів у Галичині, тобто це значно більше навіть, ніж половина. Інша людина, яка була в Кракові, Павел Попіль, в нього було значно-значно менше справ. Ну, і тут, який би не був би спеціаліст, звичайно, ну, це не початий край роботи, це абсолютно неможливо. Але він не зупинявся. Отже, як ми знаємо взагалі про діяльність Мечислава Потоцького і його погляди? Є багато досить листів, вони лежать в архіві, і багато з них написані, на жаль, німецькою мовою і зовсім не латинкою. Тому є складність їх прочитати. От.
Коли я починала взагалі це дослідження кілька років тому, взагалі про Мечислава Потоцького знайти щось було досить складно в опублікованих матеріалах. А в останні кілька років про нього вийшла монографія і кілька статей. Тобто до нього повертається інтерес, як і такий забутий першопрохідець. Таких тем, які можна побачити теж в його листах, зокрема, що охорона пам'яток, а йдеться про старіші пам'ятки, що це такий спосіб опору імперії. Він дуже проти імперії, він вже знає, що таке Російська імперія, він знає, що таке царат. Він дуже його боїться, він дуже його уникає, що якщо вони винищать всі наші пам'ятки, що ж тоді буде далі. З іншого боку, він оцей якби непрофесійний ще консерватор, він досить аматорськи підходить до речей. Він не у Львові, знову ж таки. Коли ми будемо зараз говорити про Львів, він десь у селі Коцюбинчик, і це йому будуть закидати у Львові, типу, нам треба у Львові свого консерватора, ну що ж це таке. З іншого боку, він польський шляхтич. І в його листах ми можемо побачити, як він ставиться до інших мешканців цього краю. Наприклад, з одного боку він каже, що ні, я не розрізняю між поляками і русинами, ми спільно проливали кров у битвах на цій землі, нам однаково належить цей край. Якщо дивитися далі, ну виходить, ну, що він сприймає частиною польського народу, який говорить якимось дивним діалектом. Тому це є проблема, яку теж на це треба дивитися. І про євреїв він говорить виключно погано. Які було замітці в газеті, він постійно каже, що євреї доберуться до спадщини, вони її знищать. Ну просто він не розділив, він не каже, що от ця людина там погано поділа, просто євреї погані. Ну то це в нього постійно виникає, в нього була публічна доповідь, і потім газета написала, що ми не будемо цю антисемітську ремарку, його навіть публікувати. І це говорить газета, яка сама, ну, в принципі. Він, крім того, що він пише листи, він також пише до газет, тобто він публікує якісь речі, якби теж такі замітки, він закликає людей звертати увагу на пам'ятки, каже, будь ласка, я консерватор, звертайтеся до мене, можливо, ви хочете зберегти якийсь костел, чи пам'ятник, чи ще щось, будь ласка, я вам допоможу, і так далі. Але, ну, як я згадуючи ці всі його проблеми, якраз в часі його консерваторства утверджується ця думка, що все, що робить Відень для Львова і для Галичини, це абсолютно не працює. Так бути не може, систему цю треба міняти, одна людина не може з цим всім працювати. Що я згадувала з того, що Потоцького можна зрозуміти через його листи. Він пише до Центральної комісії спочатку особливо, і він так дуже багатослівно пояснює свою позицію, якби показуючи, що він засвоїв, що від нього вимагається. Немає нічого прекраснішого і цікавішого, ніж дізнаватися про звичаї наших предків, пробиратися в їхні поховання, зі знайдених тут і там залишків отримувати знання про їхнє життя, зміни, релігії, звичаї, культурне підґрунтя і так далі. І в кінці він там висловлює вдячність високому уряду за надану ним охорону старожитності. Тобто, і це не тільки початок листа, далі він доходить до проблем і зразу починає казати, що тут ви не праві, тут треба поміняти, а слухайте, Я як консерватор приїжджаю, наприклад, в якесь село, люди не розуміють, що я консерватор, вони не можуть прочитати мого диплому, який ви нам дали, бо вони не письменні. Можливо, ви нам якусь форму зробите, або якийсь значок спеціальний консерваторський, що вони побачили і зрозуміли. Я кажу, ну цікава ідея, ми про це подумаємо. Напевно, ніколи про це не думали. Ну, дуже багато є от таких от моментів, але від нього є таке враження, яка щира і наївна віра у те, що він цю всю систему змінить. Теж цікавим таким листом є от на початку, коли він став консерватором, і він розчарований. Він думав, що це буде якась дуже така поважна справа, там буде дуже багато честі. От, наприклад, він каже, що як йому прийшов диплом консерватора, що йому це передав слуга, просто звичайний, з купою паперів, каже, ці папери прийшли через декілька рук, а тільки ж тоді до нього попали. Ну що ж це таке? Я собі уявляю, що Потоцький писав це в страшному розпачі. Але він цей лист ніколи не відправив. Але він дуже промовистий, напевно, про те, як цей період вже, навіть оця от аристократія, яка вже вона втрачає якби свій якийсь такий провідний суспільний вплив, вона ще намагається втриматися за цю якийсь такий давній їхній спосіб життя. От
для прикладу, що пропонує Потоцький теж для того, щоб захищати. Наприклад, він пропонує костел у Городенці, він був фундований Миколою Потоцьким, тобто далеким його родичем. Ну і барокова церква, ми тепер знаємо, що це Бернард Мерентин, там є Йоган Пінзель, вони були залучені в те, щоб збудувати цей костел і монастир. І він розказує, що в нашому краї пам'яток є дуже мало. І цей Потоцький буде постійно на цьому наголошувати, і моя гіпотеза така, що це от, власне, оця та проблема, що середньовічної архітектури якби у Львові, в Галичині, якби дуже немає. Він каже, ну немає, ну, але ж це є. І він цього не приймає. Тобто він отримує лист, що стосовно костелу в Городенці, креслення достатньо наочно показує, що з огляду на свій будівельний стиль, що є цілком досі будівлі рококо, його цінність не є достатньою. Бо щось практично не мають значення. Тобто, що він не запропонує, все по суті відкидають. В перший раз, коли він щось пропонує і це приймається, це якраз середньовічний костел у Кросні. Кросно сьогодні на території Польщі. І про реставрацію цього костелу написано дуже багато. М'ячеслав Потоцький, там центральна фігура. Це нарешті він добився, що він знайшов цю будівлю, з якою він може попрацювати. От. Він пише до повітових рад, знаєте, якихось там обласних, районних адміністрацій, як би ми тепер би сьогодні сказали. Він пише до магістрату Львова, наприклад. Він каже, я прочитав в газеті, чи ви збираєтесь робити ремонт у церкві Святого Миколая. І він починає розказувати, ну це важлива пам'ятка. Її збудував там Лев Князь Галицький. А йому відповідають, дуже вас просимо, пане графе, ну що таке? Це звичайна будівля, вона взагалі в стиль якийсь візантійський, недолугий. Ну, ми просто там поміняємо дах. Ну, він намагається вимагати від них, що я консерватор, отже, за цими інструкціями, які я отримав, будь ласка, надішліть мені ваші креслення, а я їх буду погоджувати. Але це дуже часто не відбувається. Не проходить багато часу, як йому пише, здається, одним з найцікавіших таких листів взагалі в цього М'ячеслава Потоцького, це переписка з таким Карлом Рукавським. Він, власне, був теж більш заможним аристократом, колекціонером, займався з пам'ятками в західній частині Галичини. І він був політиком. В 1846 році він був правою рукою диктатора Ромуальда Траугутта. Власне, це була революція тоді, спроба революції тодішня. Він в цьому всьому брав участь. Після того він був політиком. Ну, тобто це була така складна, теж цікава особистість. Але його напередодні його заарештували нібито за зраду державі. Йому заборонили покидати межі свого маєтку, а потім видали диплом консерватора. А тепер ви будете займатися пам'ятками. Він не розуміє взагалі, що робити. Він пише до М'ячеслава Потоцького, каже, ви єдиний в нашому краї, що взагалі хоч щось зробив з пам'ятками. Ну, тому що в нас тут повна катастрофа. Я не розумію, що мені робити, бо тому що от мені прийшов цей диплом. Ну і що, тепер я сижу і безвиїздний. Ну, і от вони там радяться. Спочатку Потоцький, як правник з освіти, він починає це коментувати. Якось роздумувати про цю всю ситуацію, але от він говорить, що я там цілковито згоден, що інструкція надто загальна. Ну, тобто це що придумав відень. Що нам треба самим собі прокладати шлях, якщо хочемо щось зробити. Треба самим здобувати собі повагу. Мені здається, що ніколи за жодних обставин не можна відмовлятися від можливостей, якщо можна щось доброго зробити для краю. Коли уряд відкриває для нас вузьке поле для діяльності у цьому напрямку, то слід не відмовлятися, а докладати всіх зусиль, щоб його розширювати. Треба подану нам ниточку вхопити і повільно щоразу міцніше її скручувати, щоб стало мотузкою, яку вже так легко не розірвати. Тобто він дуже чітко стверджує, що він зі своєї дороги нікуди не піде. Як би йому не було б важко, якби йому нічого не виходило, він це буде продовжувати. Тобто, нагадую, це ще не є період Галицької автономії, це ще є часи неоабсолютизму.
Ось, власне, коли Мечислав Потоцький потім приїжджає, невдовзі приїжджає до Львова, він пробує шукати однодумців, він заводить знайомства, він залучає Івана Ступницького, це отець крилушанин у церкві Святого Юра, тобто впливова людина, яка займається колекціонерством, і, як представляє, Потоцький знає всі слов'янські мови і розуміється на монетах. Він зустрічає Йозефа Сермака, з яким він той колись сам зголосився по якомусь там повідомленню. От і знаходить Вінсента Поля, це жива легенда на той час, вже старша людина. Він професор географії, один з перших у світі. Він займається пам'ятками, він пише поезію, тобто національний польський поет, майже рівня пророка. І він живе у Львові, він сам львів'янин. От, тобто він з ними нав'язує якусь певну співпрацю, можна побачити, там є кілька буквально інституцій, в які взагалі можна говорити щось про пам'ятки, але я не буду на цьому дуже детально зупинятися. Власне, владу Мечислав Потоцький отримує через намісництво, яке утверджує його консерватором, а з іншого боку, пізніше, коли Галичина стає автономна, він звертається до краєвого виділу, тобто це виконавча влада при Галицькому сеймі, і він постійно переписується з цими з маршалками. Тобто, щоб коли він просить, наприклад, виділити гроші на щось, чи давайте нам треба реорганізувати архів, наприклад. Тобто він починає робити ці речі, злучаючи на найвищу владу. Він з цими людьми переписується особисто. Всіма. І мені здається, це якраз дуже-дуже важливо зазначити. Оце його дуже важливі якби кореспонденти. З того, що він робить у Львові. Якби те, чому, можливо, його не згадують потім у книжках цього Потоцького, бо тому що він сам не придумав, що у Львові охороняти. Він покладався на те, що йому переповіла людина про те, що придумала ще інша людина. Ну, тобто там цілий ланцюжок, як до цього дійшло. І, наприклад, тут він дізнається, що в домініканському костелі в підземеллях є такі алебастрові надгробки лицарів. Він каже, ну треба їх дістати, відреставрувати, щоб їх всі могли побачити, які в нас є чудові пам'ятки. Будівля тим часом, ну, сама барокова будівля, якби йому зрозуміло, якби він вже знає, що тут ну, немає великого шансу, що з нею щось зробити, і він займається цими надгробками. І це драматична історія, яка триває просто роками. Вони запрошують реставратора-скульптора, який приїжджає до Львова, вони шукають йому гроші, вони не можуть назбирати гроші, вони роблять якусь театральну виставу, щоб зібрати гроші. Театральна вистава провалюється, тобто вони збирають гроші, але потривають свої витрати. Інші люди вже просто втрачають будь-яку віру у будь-що, Потоцький каже, нічого, ми ще тих попросимо, ми ще сих попросимо. Ну, і це відбувається дуже довго, потім вилазять інші люди, кажуть, насправді то не та людина щось робила, а інша людина щось робила. Насправді мені не вдалося розплутати до кінця цей клубок всіх цих історій, хто комусь там і що повинен. Але це дуже цікаво. І одним з таких інших прикладів, але вже ну, абсолютно успішних, які можна прослідкувати, це Потоцький знімає тут. Це з арсеналу, де зараз Державний архів Львівської області, отут, в цьому місці, стояла ця фігура святого Архангела Михаїла. Каже, що її ніхто не бачить, чудова пам'ятка. Будь-яке місто в Європі могло би мати такі чудові пам'ятки, тільки ми їх ховаємо від того, що люди їх навіть побачити не можуть. От якраз і він дуже-дуже довго він просить місто, міську раду, будь ласка, не профінансуйте. Він говорить з військовою владою, ну з військом, бо власне арсенал перебуває у владі війська. Якби щоб це провернути цю справу, в результаті це виходить, і його розміщують теж на проспекті Свободи. Тепер що ось він тут стоїть, йому теж зробили такий постамент. Отже. Як я вже казала, тобто це всі розуміють, що це трохи погано працює, і є дуже багато обговорень, що яка ж альтернатива. Хтось каже, що треба муніципальну інституцію, яка буде підпорядковуватися самому місту і буде забезпечена містом. Може якесь окреме товариство, тобто якби НГО, якби тепер. Зробити секцію десь, зробити краєвий виділ, який буде працювати на всю Галичину, буде займатися пам'ятками. Ну, тобто є багато різних розмов, вони всі підсумовуються тим, що то все не доводиться до реалізації, бо тому що чекає, бо центральна комісія сказала, ми будемо себе самі реорганізовувати.
І вони себе розширюють, вони починають працювати окремо над археологією, архітектурою і архівами, вони розширюють штат цих консерваторів, але нічого по суті не міняється. Ну, але тут вже імпульс був втрачений. І, відповідно, 20 років нічого не відбувається. У Львові засновується археологічне товариство, через яке можна знайти якусь тяглість між людьми, тобто між М'ячеславом Потоцьким і його наступниками. От, я не буду зупинятися на особі Войцеха Дідушицького, хоча вона страшенно цікава. Можемо побачити, що археологічне товариство собі навіть на свій би... На обкладинку якби за символ свій взяли цього світовида, якого Потоцький знайшов, тобто його все ж таки визнавали, він був, мав бути частиною цього товариства, але він помер і він вже не встиг цим займатися. От, і відповідно, якщо спробувати шукати, звідки взагалі потім бралися ці консерватори, звідки їх призначали, то тут треба відмітити дві такі структури. Це Польське історичне товариство у Львові, яке заснувало у 1786 році, і є Академія наук, Академія умінь, які тоді називали у Кракові. І, власне, звідти йде якби основний такий вплив, він не йде зі Львова, ну, частково йде зі Львова. Тобто це от перший склад кола консерваторів 88-му році. Я думаю, що ну, за впливу консерватора Дідушицького його призначили, тобто це і дуже різні люди. Переважно це аристократи, професори, тобто люди великого успіху, високого суспільного становища і так далі. Частина з них займається архітектурою, троє людей займається археологією і троє займається архівами. Можемо побачити це всі якби, представники, це є поляки переважно, і ми маємо тільки тут, в цьому складі ми маємо двох українців, це професор Ісидор Шаранович і отець Антон Петрушевич. І переважно якраз роль українців буде зводитись до того, що вони відповідають за архіви руські, так звані. Ну, тобто те, що написано кирилицею. І переважно і подальші люди, які тут будуть включені, вони й не будуть втручатися в інші справи. От. Тобто це таке дуже, дуже гомогенне середовище, можна сказати, дуже успішних людей, які мають доступ до політики, вони мають доступ до влади. Вони будуть постійно розказувати про обмеження своєї влади, про те, що їх не цінують і всякі такі от речі. Тобто, але отже, ми знаємо, що ці люди об'єдналися в одну таку групу, в таку інституцію, названою коло консерваторів. Але що це взагалі таке? Чиї вони інтереси представляли? Яка цікавила їх спадщина? Які в них були важелі впливу? Ну, це все досить якби такі складні питання, і вони свого часу теж не обговорювалися. Тобто всі, навіть в кінці 19 століття це була абсолютно якась неочевидна річ, то як це все сталося. В листах можна прослідкувати, як вони звертаються до центральної комісії. Кажуть, так, ми об'єдналися, ми не ваші підлеглі. Ми маємо це от почесне, нас назвали консерваторами, це нам дає відповідальність, і ми будемо нею займатися. От. І тут би для прикладу з іншого вже такого покоління консерваторів пам'яток, я би хотіла згадати Олександра Чуловського, бо вважаю, що він дійсно такою центральною фігурою, він був істориком і займався архітектурними пам'ятками. Отже, як він виглядав, вже його ми маємо фотографії, бо це є інший період. От, можемо бачити його в своїй бібліотеці або там в театрах, там, наприклад. От. Що ми про нього знаємо? Насправді знаємо про нього досить багато. Це є досліджена особа, але про нього якби не пишуть, що там, наприклад, що охорона пам'яток це була якась там центральна справа його життя. Але можна написати і так, що це було насправді найвизначальніший його досвід. Ми точно знаємо, що він був протеже графа Войцеха Дідушицького, тобто це були особисті зв'язки, завдяки яким він став сюди прийшов. Він був єдиною людиною в колі консерваторів, яка отримувала за це гроші, бо він був секретарем. Тобто йому було якраз так дуже, дуже вигідно. Він користувався співпрацею з цими істориками, з якими він працював. Наприклад, коли його попросили там поскладати папери про Галич, він їх так поскладав, що написав цілу статтю і висунув нову наукову гіпотезу про розташування Галича. Ну, навіть допоміг іншим людям, можна так сказати. І зазвичай Чуловського розглядають як такий об'єктивний професіонал, це просто втілення ідеалів позитивістичної науки,
але можна розповісти про це зовсім інакше теж. Він займався пам'ятками, наприклад, у Жовкві. От він багато працював над вшануванням спадщини Станіслава Жолкевського. Це була дуже така помітна його справа життя. Тобто безпосередньо він би консерватором Львова не мав бути, але він часто львівських консерваторів заміняв, коли вони там змінювалися. Він там щось теж завжди робив. Ось. Хоча офіційно він очолював міський архів. Це була його безпосередня робота. І тут теж він займався власне керівництвом архіву, він займався тим, щоб його удоступнити для людей. І теж помітила, що якось не дуже звертається увага на те, як він там працював. В нього був там робочий день з 9 до 1 дня. Після того в нього була купа вільного часу, яку він міг присвятити пам'яткам. Це важливо. І є його оточення. Тобто це його помічники в архіві, які потім теж були залучені в справах з пам'ятками. Зокрема, Франтишек Яворський, Франтишек Ковалишин, так співпало, що в них однакові імена. Вони багато з ним співпрацювали. Якщо порівнювати тексти між собою, помітний, дуже, дуже сильний їхній вплив. Тобто, якщо Чоловський займається такою наукою, він дістає якісь абсолютно нові наукові факти, то його колеги допомагають їх популяризувати. Пишуть фейлетони у газетах і малюють картинки і так далі. От. Звичайно, до Чоловського можна теж поставити багато питань, не буду дуже, дуже сильно на цьому зупинятися, в принципі, я вже тут багато чого згадувала. Він постійно був присутній на зустрічах консерваторів, спочатку як секретар, потім просто там завжди був. Дуже багато всієї кореспонденції йшло через нього. Він знайшов знову якусь там церкву десь там. Він дізнався про щось, він зразу приносить це до своїх колег-консерваторів. Тобто ніхто настільки на цю роботу не ходив, як він. Теж цікаво про те, як він, історик, впливає на архітектуру. Він не архітектор. І можна прослідкувати теж, як його ідеї потім архітектори мусять втілювати, наприклад. І можна поговорити про те, взагалі, як це ці тексти з'являються у пресі, наприклад. Бо консерватори не мали часу писати ще в газети, а от власне ці його колеги мали. І взагалі дуже важлива ця роль цього архіву. Я зрозуміла, коли я готувала цю презентацію, що зосереджуючись на людях, я дуже мало кажу власне про Львів і про його безпосередні пам'ятки. Тому я би тут хотіла би зазначити про кілька тем, які з'являються теж під кінець 19 століття. Якщо спочатку пам'ятками переважно вважали замки, костели, якісь такі давні руїни, тобто щось таке найстаріше, то з часом приймається, що міська спадщина, там міські кам'яниці, жителі міста, це теж є важливо. У випадку кам'яниці Корняк, там, який тоді називали Королівською кам'яницею, бо там колись мешкав король Ян Собєський, то теж є тема, що аристократія повинна це передати містові. Тобто, що ми і так не маємо на це все гроші, тому ми дуже хочемо щось приймати удар. Зростає роль Ренесансу, тобто на противагу середньовічній архітектурі, і особливо польського Ренесансу, що він має якусь дуже велику особливість, яка показує, що поляки не відстають, а вони навіть навпаки, що цей Ренесанс тут з'явився швидше. От. І якраз ця кам'яниця якби це втілює, бо тому що тут є оцей от атик. Це така, про це теоретичні праці пишуть. І Олександр Чоловський складає взагалі список кам'яниць, які вважає, що треба обов'язково зберегти. Тобто оце питання, щоб складати ці списки, реєстри, каталоги, це все дуже важливо, але воно ніколи чомусь тут так би не дуже не працює. Можливо, просто працює без цих списків. Дуже такою поширеною темою консерваторів щодо Львова це є обмежувати вітрини, які так пробивають вікно, роблять з нього двері, або вибивають портал, ставлять вітрину. Тобто це найчастіше, з чим вони мають справу. І вони намагаються це обмежити, але іноді бувають дуже дивні ідеї. Наприклад, власник хоче знищити там портал. А це дуже цінний, красивий портал, не можна його знищувати. І, наприклад, там консерватор Теодор Тольовський, архітектор, каже, так візьміть мотив, зробіть більший портал з тим самим мотивом. А чому?
От, тобто, що саме існування мотиву дуже важливе. Тобто воно показує особливість Львова, якусь окремішність поляків і так далі. Це можна і треба використовувати. От. І це все іноді воно суперечить між собою, але ну, консерваторів немає великого впливу. Законів якби таких би не існує. Вони приходять до власників, вони їх просять, будь ласка. І тобто, коли їм вдається зберегти один портал чи переконати щось не вибивати, це великий успіх вже. І консерватори далі навіть вже практично і не йдуть. А іноді, коли вони розуміють, що кам'яницю вже не врятувати, вони кажуть, ну треба їх задокументувати, сфотографуйте. Ну тоді сфотографувати було трошки складніше, ніж сьогодні. От, накресліть її, замалюйте всі деталі, а по можливості перейдайте деталі у музей. В деяких випадках вони кажуть, наприклад, є цікавий портал, от я показала приклади, що вмуруйте його в нову будівлю. Тобто, от у Львові сьогодні можна ходити і бачити, що якісь елементи, вони не на своєму місці. Це консерватори так попросили. От. Ще я так дуже взагалі називаю ансамблеве мислення, вони намагаються обмежити власників, які хочуть збудувати, наприклад, вищу кам'яницю на підставі того, що вона щось закриває. Тобто, що не буде видно важливу пам'ятку. Наприклад, ось тут ми бачимо дзвіницю Бернардинського монастиря тут на площі Соборній. А ось і тут є триповерхова кам'яниця, щоб хотіли збудувати офіцину. Консерватори заборонили, а потім тут з'явилася чотириповерхова кам'яниця. Справа була велика і довга, і архітектор працював у міській раді, і там можна шукати там якісь різні пригоди, але до кінця не довести, як це сталося. Ну, збудувати йому все вдалося. Те саме сталося, наприклад, з будівлею Українського товариства Дністерія на вулиці Підвальній. Це був страшний скандал про те, що ця маленька класицистична будівля, яку мали би консерватори не любити, бо це ж імперія збудувала, цей бюрократичний класицизм, типу, цей кошаровий казарменний стиль. Типу, вони вважали, що це нормально, а така висока будівля, що вона просто закриває весь вид на церкву. Ну таке досить дивне порівняння, а насправді воно було популярне і не тільки серед консерваторів, а ну, багато українських діячів казали, що ну що ви робите з Успенською церквою. І таким, звичайно, дуже відомий приклад, і тут теж консерватори втручалися, але їм цього не вдалося. Будівля на площі Міцкевича, яку знесли і збудували ось це. Тобто теж говорилось, тобто там постановка питання була в великій мірі така, що єврей будує будівлю, яка закриє наш римо-католицький костел. Ну, тобто якраз от таких речей ми можемо знайти. Тобто у Львові якби не є, а вже насправді аж так багато таких якби оригінальних якихось випадків, але дуже багато з'являється якоїсь такої гіркоти і взаємних звинувачень. Тобто якби консерватори не мають реального впливу через закон, через якісь норми міські чи ще щось. Але постійно всі не за всі дуже сильно незадоволені. Архітектори при будь-якій там спробі їх обмежити, вони там можуть вибухнути і абсолютно казати, що його притісняють його вираження його якби якихось творчих прав і так далі. Але чи можна з цього зробити якісь такі дуже великі суттєві висновки? Напевно, ні. Ще говорячи про якісь такі більші вже приклади, ми можемо побачити, наскільки консерватори теж по-різному ставляться, коли йдеться про різну будівлю. Наприклад, у 1892 році консерватор Львова, тодішній Владислав Лозинський, він дуже хоче перебудувати латинську катедру, щоб вона виглядала як готична. І я бачу в цьому цей відголос того, що ну як же ж у Галичині у Львові немає готики, там немає середньовічної архітектури. Ні, насправді є, і ми всім покажемо. І от воно навіть роками пізніше, воно впливає на їхнє мислення, таке, що ну ми чимось гірші за всіх, але ми покажемо, що ми краще. І вони хочуть це перебудувати і починають це робити, змінюють вікна, змінюють інтер'єр, але повністю не встигають цього всього зробити. І вони вважають, що це абсолютно позитивно. Коли у 1906 році Ставропігійське братство хоче перебудувати Успенську церкву,
дуже подібний спосіб, насправді. Він каже, що там, наприклад, ця барокова архітектура, яка там всередині, це все начиння церковне, воно нам не підходить, що нам потрібно зробити більше візантійський такий стиль. То він такий зразу, ви зробите тут Ісаакіївський собор. Як в Петербурзі. Тобто зразу консерватори дуже вороже на це налаштовані, вони забороняють. З іншого боку, коли йдеться про реконструкцію Вірменського собору, їм можна. Тобто там був повністю бароковий інтер'єр, вони казали, що це погане бароко, воно якесь дешеве, воно якби невдале, якесь інше. А Вірменський собор є таким якою єдиною такою пам'яткою такого рівня вірменською во всій Австро-Угорській імперії, і її треба справді потрактувати як велику таку би мистецьку пам'ятку і зробити в ній щось дуже-дуже особливе. І вони це роблять. І сюди навіть приїжджає з центральної комісії віденський архітектор Юліус Дайнінгер. Ніколи з Відня до Львова не приїжджали. Ну, тобто, це теж показує, що ну, дійсно не цікавилися ним. Тобто, коли львівські консерватори кажуть, що Відню на нас байдуже, напевно, так і є. Бо тому що вони би могли б нам приїжджати, брати у чомусь участь, подивитися, взяти якусь там участь в якихось дискусіях. Вони ніколи цього не роблять, по суті. А цей один єдиний раз, коли це відбувається. От. Але ж, що можна побачити, наприклад, зі згаданим вже сьогодні Чуловським, що, наприклад, в пороховій вежі він збирає якісь елементи розібраних кам'яниць, і потім він, наприклад, вигадує, що давайте ми перебудуємо порохову вежу, і ми ці всі деталі в неї вмуруємо. І архітектор втілює йому цю ідею, от якраз от ми тут бачимо на картинці. Тобто ми по цьому можемо побачити, що львівські консерватори зовсім абсолютно ігнорують будь-які зміни у підходах до охорони спадщини і світовива. Тобто, коли відбуваються якісь там певні модернізаційні такі речі, вони їх відкидають як імперські. Кажуть, це нам неприйнятно. І таким теж, ну, ця перебудова ніколи не відбулася, просто про неї говорили, вона була така трошки резонансна. І теж резонансною справою була справа Василянського монастиря, який хотіли знести, щоб там збудувати залізничний віадукт. І настоятель був за, каже, що ну, не може бути віадукт прямо під його вікнами, тому що краще знести, щось там збудувати якось інакше. І, власне, цей Чуловський єдиний, хто це буде відстоювати до самого кінця. І всі говорять про те, що ну, це пам'ятка, вона історична, але вона не є мистецька, вона не є така якась красива, вона не представляє якийсь стиль. Але що все ж таки це місце важливе, тобто ну, якась певна зміна є, але не всі хочуть до цього якось би приєднуватися. І теж ну, важко сказати, чи там насправді немає теж міжетнічних якихось моментів в цьому випадку. І оскільки вже немає дуже часу, я вже ну, коротко згадаю, що тут ще були архітектори. Але я хочу показати, що вони не мали якби, ключових рішень, вони не приймали у консерваторстві, бо все ж таки були історики на першому місці. Ми знаємо, що Юліан Захар'євич, тут позначені округи, за які він відповідав, він працював у Львові, йому замовляли проекти, і він виконував проекти стилістичної реставрації, прикрашаючи змінюючі будівлі, дуже навіть так докорінно. І це не вважалося чимось неправильним для трактування спадщини, навпаки. Вважалося, що ми ну, таким чином можна пояснити людям, мешканцям міста, які не пов'язані з цією сферою, чим ці будівлі є. Ну і відповідно історики мали свій на це погляд. Теж можна помітити, що там, наприклад, Юліан Захарєвич бере своїх студентів, вони не їздять по його консерваторському округу, користуючись знайомствами, якраз які ну, пов'язані в цій сфері. Тобто це якось працює. Це просто цитата, щоб показати, наприклад, що Юліан Захарєвич не знає, типу, як підходити до цього співвідношення між мистецтвом і суспільством, чи можемо щось про це дізнатися і так далі. Але, наприклад, ми знаходимо у відповідь у іншого консерватора Тадеуша Войцеховського. Він є був професором польської історії в університеті. Власне, ну, там ще згадую архітекторів. І тут дуже коротко, якби тут мене це
буквально зарисовка про одну людину, яка би займалася охороною спадщини, розглядати так, якби як своє хобі. Це був такий Ельвін Фрідріх, який він залучений як фотограф. Він звернувся до консерваторів з тим, що він хоче подарувати їм фотографії. От. І як вони наприклад, це йшлося в тому випадку, власне, про Урич, йому написали якби таку диплом, що він дійсно фотографує для консерваторів, підписаний намісником Казимиром Бадені, так далі. І він це фотографував, дарував і їздив просто в час своєї відпустки по Галичині, мав фотоапарат і гарно проводив час. Отут якраз можна побачити, що насправді йому, напевно, було дуже весело, коли він це робив. Я підозрюю, що цей чоловік, що спиною до нас повернений, це сам фотограф, що це якби поставив фотоапарат на штатив і так себе зазняв. Тобто це з тих фотографій, власне, з Урича. Ці фотографії збереглися, бо якраз Олександр Чоловський їх зберіг. І йому це було дуже потрібно і важливо, і це показує про те, що, наприклад, інші фотографи не співпрацювали, бо їм треба було б заплатити за ці землі. А ця людина отримувала від цього задоволення, мала на це гроші, які показують, людина мала свій будинок, працювала в банку. Потім мав кошти, тобто знімав такі чудові фотографії, і вони увійшли в архів тільки тому, що це було справді його власний ентузіазм. І власний ентузіазм – це якби центральна тема моїх консерваторів. От. Значить, тут в мене є тут деякі підсумки, але я буду вдячна за, можливо, якісь питання і враження, які у вас виникають з цього питання. Дякую. Дякую, Олю, за насправді глибоку і дуже проблемну лекцію. Ми навпроти сидимо, я дуже багато чую і завжди є щось нове. Я зараз відкриваю питання, будь ласка, піднімайте руки. У мене гора питань, дивовижна абсолютно розповідь, яка показує так багато аналогій з сьогоденням, що просто хочеться історично сміятися. Перше питання. Про кар'єру Чоловського було вказано, що в нього був досвід реституції пам'яток, зокрема з Москвою. А є відомо, про що саме мова, що вдалося відстояти там як приналежність? Є його біографія, є книжка в нас в бібліотеці, можна перевірити. Він провів час у Москві і в Петербурзі, і дійсно він там працював в архівах і музеях, писав листи у Варшаву, тобто це була ця певна схема. Друге. Вже, в принципі, в 19 столітті явище археології, зацікавлення нею там, якихось поважних осіб було активно розвинене. Чому вони взагалі вважали, наприклад, що рококо, якому вже на той момент було більше 100 років, не було для них ні цінністю, ні інтересом. Вони вважали, що в них більш ніж достатньо інформації про це. Тобто, що впливало на загальноєвропейське уявлення про те, от чому середньовіччя так, а щось інше ні? Дякую. Зі стилями там взагалі трохи складно. Тобто вони починають середньовіччя і з часом вони починають приймати наступні періоди. Тобто, якщо взагалі пам'яткоохоронна сфера починається там з 18 століття з того, що відкривали в себе античну спадщину. І, наприклад, антична спадщина, Греція, Рим, це щось важливе, а все решта ще не дуже. Потім починають приймати середньовічну спадщину і так по черзі. І, власне, коли відбувається оця дискусія, яка каже там барон фон Гельфорд, що рококо це не цінно, бо тому що центральна комісія в той момент вона зацікавлена тільки середньовіччям. А Потоцький про це не знає, бо тому що йому це ніхто не передав. Тобто там був повний провал комунікації, по суті. У мене є гіпотеза, як це вийшло, типу через яку людину. І це просто він просто не знає, він пропонує, є якась певна раціональність цієї центральної комісії. Коли я їм покажу таку важливу пам'ятку, вони зрозуміють, що це пам'ятка, а вони кажуть ні. Тобто, але через там кілька десятиліть, тобто про той час, на якому я вже не зосереджувалася, і Ренесанс, і бароко вже визнається, що це потрібна спадщина, і нею починають займатися. Просто пізніше в часі, а не в 1760-х. Враховуючи, що навіть зараз середньовіччя – це такий суперширокий період, на момент центральної комісії їх інтересу в них був список, що саме вони мають на увазі там? Роки, якийсь опис, вони якось пояснюють, що вони шукали? Ну, не настільки детально. Взагалі, перша їхня така, публічна декларація, як це має виглядати, про що їм йдеться,
виходить в 1856 році і там розповісує, що от середньовічна спадщина, вона така широка, нам треба почати з визначення понять, нам треба розібрати, що таке романське, а що таке візантійське. І вони просто починають якби спочатку. Але якщо їм хтось пропонує там, не знаю, готичний собор, вони радо його приймають, от, а вже ну, ренесансніше. Ще не приймають. І останнє питання. М'ячеслав Потоцький. Скільки приблизно йому було років в 65-му році, коли він активно вів цю переписку? Просто намагаюся уявити. 55. Тобто він знайшли святовида, йому було під 40, тобто він вже був такого середнього віку трохи мужчина. От, а поки дочекався, ну, тобто йому вже було за 50, він вже був так. Вже не дуже власне, молодий. Йому з комісії постійно відповідає хтось один, чи він так. Там... Так, тобто він схема там яка, типу, що він має звертатися до центральної комісії, як до цієї комісії, а йому відповідає президент. І так відбувається, і він, наприклад, може писати там якісь довжелезні листи, багато сторінок, він детально обґрунтовує свою позицію, що його раптом не зрозуміло якось неправильно. Він дуже старається, і Гельфарт може відповісти там буквально двома реченнями. Там, доброго дня, типу, там, я там маю честь вам відповісти, знаєте, ці такі риторичні звороти, які не можна опустити, і далі каже, ну це для нас не цікаво. І на цьому може просто закінчитися будь-яка розмова. Ще питання? Прошу. Так, ми були на лекції, просто вони задалися такий момент на теперішній вулиці Лисенка, колишньому маєтку Дідушинських, є врятовані два квартали. Цей Дідушинський був душі консерватором, чи це все-таки чисто? Він був кореспондентом центральної комісії, тобто він якби був залучений до цього всього процесу, але він не мав такої безпосередньої відповідальності, там, наприклад, наглядати за певним округом. Тобто він міг, наприклад, там написати статтю про щось, і вона була би опублікована. Він був в цьому колі листування і так далі. Він був ну, творцем музею, мав велику мистецьку колекцію, і звичайно, що він багато чого якби він надавав кошти на якісь дослідження, там, на переклад книжок чи на їхнє написання і так далі. Так, я детально не знаю історії саме цих порталів, я їх знаходила серед документів, але ну, безперечно, це пов'язано. Олечка, дякую за чудову лекцію. Дійсно відчувається, що ви глибоко дуже в темі. Що ви пропрацювали багато матеріалів і сиділи в архівах. Так глибоко, бо сама трошки сижу, знаю. І маю питання такого плану. Ви згадували про врятування пам'ятника Яблоновському. Факт відомий, що його віднайшов у Львові відомий журналіст і політ Ступницький, який похований на Личакові, і не має, до речі, відношення до Івана, якого ви згадували. Ні, і історія. Не є родичем. Ні, це в мене теж згаданий політ. Власне, я щось прослухала, так? Я прослухала, що і про знайшов. А як вони зістикувалися? Оцей знайшов, як він вийшов на консерваторів. От він знав про нього. Він знав, що у Львові є консерватор, і він його написав. Тобто, якщо ви от Іполіт Ступницький. Так, він мав цю свою газету «Пшичі Люду», і він в ній написав досить детально, що от ми знайшли цей пам'ятник. Ну, він розписує всі кроки, які він зробив, і він згадує, що я пішов до Львівського консерватора. Він не називає його по імені, він просто каже, я пішов до консерватора, ми порадились. Дякую дуже. Ще може бути питання? Так, коли говорила про Шнайдера, там пролунало слово краєзнавець. У мене таке дилетантське питання, чи краєзнавство тоді якось інституційно оформлюється і чи воно якось долучається в якийсь спосіб до цього пам'яткоохоронного процесу. Дякую, Лада. Це дуже хороше запитання.
Він співпрацював з консерватором, тобто вони дружили, тобто якось товаришували в цій справі, і не раз в них були такі історії, наприклад, щоб М'ячеслав Потоцький щось придумав, а Шнайдер про це написав. Тобто там є більше цих зв'язків, якраз от про зв'язки свої з Потоцьким, з консерватором, так напряму вони не є описані. Хоча про Шнайдера є там далеко не одна стаття, тобто досить детально розглядають його життя. І чому про нього стала в нього така слава, як такого краєзнавця? Бо він був таким трошки божевільним колекціонером, тобто про нього історія, що в нього вже не лишалося взагалі грошей ні на що, він голодний і босий. Але він збирав просто от все, що він знаходив, і колекціонував себе вдома. І це вже там не поміщалося, йому потрібна була допомога, це треба було передати у музей, з цим потрібно було щось робити. І він писав книжки і так далі, але там в нього був конкурент Станіслав Конасєвич, який взяв просто за справу свого життя знищити Шнайдера, тобто сказати, що він не професійний. І от мені здається, що дуже багато виходить з цього дуже особистого такого чогось. Бо Шнайдера, в принципі, прийняли в археологічне товариство і інші, тобто він їздив на якусь там на конференцію, якщо я не помиляюся. В будь-якому випадку йшлося про те, щоб він взяв участь у археологічній конференції у Будапешті. Це ще такий період дуже динамічний, і там ще прослідкувати, хто дійсно хто є таким аматором, а хто навчився і до чогось доріс. Це ще дуже, дуже хороше запитання. Я не маю на нього зараз такої відповіді. Так, мабуть, я прокоментую власне про це аматорство і звідки з'являються ці професіонали. Мабуть, вони з'являються з кафедри історії мистецтва. Якої ще у Львові не було. Якої не було. Вона з'являється тільки в 93-му році, і її очолює Болус Антонєвич. І потім вона вже в міжвоєнний час виховала двох міжвоєнних консерваторів. І вони вважаються професіоналами. А моє питання коротке, щоб може трошки краще собі структуризувати. Бо в моєму періоді я займаюся міжвоєнною охороною спадщини в цьому місці. Все є дуже структурно, чітко, ясно. Іде, звідки йдуть гроші і куди кому що належить, і хто як цим користується. Як тут? Тобто, очевидно, поки є ця неабсолютистська монархія, це є центр, так, фінансові потоки йдуть через центр. Коли з'являється крайовий відділ, вони мають статтю витрат? Чи вона просто з'являється якоюсь дуже ситуативною? Як теж статтю якусь витрат може мати міський бюджет? Чи це є радше виняток з правил і ситуація? Чи це наперед продумана якась стаття бюджету річного? Сама початкова схема була така, що от ви є консерватор, ви говоріть з приватним власником або з іншим власником, хай вони виділяють свої гроші. Тобто там центральна комісія не дасть, тому що це не є важлива пам'ятка, але ви можете самі її поремонтувати. І відповідно це покладається на таке. І є дуже в 67-му році, коли якраз починається автономізація Галичини. Починається якраз ця тема, щоб це якось систематизувати, і М'ячеслав Потоцький звертається до центральної комісії. Щось там їм пише, дуже довго, багато чого пропонує, все кажуть ні. І на останній пункт він каже, а може чи дозволила би центральна комісія, якби ми в своєму краї заснували свій окремий фонд, з якого ми будемо фінансувати пам'ятки. І напевно він не дуже вірив, що йому це дозволить, вони кажуть, та не тільки можна, і треба. І він звертається до краєвого виділу, який тоді вже з'явився, і що давайте ми з вами будемо разом займатися охороною пам'яток. Він каже, добре, дайте нам список пам'яток. Він каже, я не можу вам дати списку пам'яток, в мене його немає, його ще треба створити. І, власне, тут починається оця от гра, що ми вам можемо надати кошти, але в нас є бюджет, ми його затверджуємо там за рік, в нас має бути передбачуваність і систематичність. І що, власне, якби послідовно йшла би інвентаризація пам'яток від складення цих списків, описів і так далі, це би можна було би поставити на такий конвейер і з цим працювати, але це ніколи не спрацьовує. І це відбувається ситуативно. Вже в пізнішому періоді видно, що є напрацьована схема, наприклад, хтось хоче відреставрувати там свою церкву, чи ще щось. Вони пишуть до там Галицького сейму петицію. Ми громада там така-то, чи ми там парафіяльний комітет такий-то, ми хочемо зробити
те і те, і ось, будь ласка, от кресло для того, що ми хочемо зробити, будь ласка, допоможіть нам грошима. І потім, значить, Сейм має вирішити, давати ці гроші чи не давати. Вони запитують консерваторів, як ви думаєте? Типу, чи можна на цей проект виділити кошти? І консерватори такі в собі дивляться, так, чи, ну, і чи вони вважають, що це нормальний проект. По-перше. Потім вони думають, чи ця парафія взагалі заслуговує на те, щоб бути фінансованою. Вони можуть подумати, а та парафія вона взагалі багата. Не давайте їм грошей. Вони самі це можуть дозволити. Ну, тобто, бюджет є, він навіть трошки збільшується з роками, але його завжди шалено не вистачає. І консерватор будь-що хоче, щоб хто завгодно дав гроші, ті, щоб не треба було йти просити у бюджету. І так от така співпраця відбувається багато з ким. Тобто, наприклад, магістрат міста, там якісь муніципальні має свій бюджет. Може звідти щось, а може щось назбирати, а може поєднати кошти звідти. Тобто вони щось комбінують. Дякую, Олю. Ще, може, останнє запитання. Іра. Діліться. Тоді два. Тоді буде Іра і Орис. Ти казала, що Віде не дуже бачив Львів, а кого Львів бачив? І в який спосіб? Та, справді, ще Мечислав Потоцький, він там згадує, що в нього є якісь контакти з одним паном, який це поляк, який мешкає в Парижі, і він просить його надіслати, як виглядає французький закон. Беруть, за приклад, угорський закон про пам'ятки після того, як Угорщина отримує свою половину імперії, вони створюють свій закон. Львів дивиться на це. От, тобто, досить якісь стандартні речі. Вони хочуть порівнювати, дивитися приклади, створювати щось своє, ну, якось скомбінувати з того, що вони бачать. І мені досить цікаво в тому прикладі, власне, французькому, що Франція – це неймовірно централізована держава. Тобто там, де Париж, а все решта вже так дуже... Дуже вже мало фінансується, але вони вважають, що це дуже цікавий приклад, що це от там перша і найбільш дієва якась система, власне, там перебуває і вони на неї орієнтуються. Хотіла спитати теж про місто. В якій мірі, як воно мені здається, сьогодні дискурс спадщини є досить домінований у Львові тим, що яка спадщина важлива, тому що вона унікальна, львівська, вона має якусь цю міську львівськість, дуже особливу, тобто саме тому ми це цінуємо, і сама ідея от про те, що якби міська культура – це щось таке дуже важливе, і Львів унікальний. Тобто оця якби дискурс, чи це твій період, чи це поява пізніше, чи є якісь сліди власне цієї мотивації, чи, скажімо, в їхній уявній географії консерваторів того часу, навпаки, я не знаю, романтичні руїни десь в селі – це значно там цікавіше і краща аура, ніж щось таке у місті Львові, який взагалі не має ніякого середньовіччя, наприклад. Воно тільки починається. Тобто консерватори починають шукати, чим вони особливі, і моя гіпотеза така, що вони починають визнавати те, що наша спадщина історична, вона не настільки мистецька. І от вони починають довкола цього будувати якісь свої певні дискурси, але це дуже така тривала ця історія, що Львів місто без пам'яток. І вони це люблять повторювати. Можливо, що це якраз походить з цього становища Потоцького, і вони вже там потім настільки до цього звикли, що вони не можуть цього покинути. Є постійне оце от відчуття, що Львів чимось гірший, що він всім програє. Вони себе рівняють з Краковом, бо там це королівське місто, там є середньовіччя і це все. Їх це дуже захоплює, вони конкурують з Краковом. Вони що в Відні теж зовсім інша спадщина і значно більше, і вона краща. І така, є таке трохи небажання якось оцінити цей Львів. Воно потрошки, воно з'являється, воно так проникає, але так дуже ще потрошки. Тобто воно ще повністю в той час не оформилося. Воно, напевно, вже більше в період міжвоєнний більше це вибудовується. Так, це навіть буде видно в законі 18-го року Польського королівства, де, до речі, ми говорили про стилі, так, і що середньовіччя, що гарна пам'ятка, що не гарна пам'ятка. Там вже є, що вона має бути історичною, незважаючи на красу. Так? Вже поняття краси трохи відходить в бік.
але ще ну, закон Австро-Угорщини не був прийнятий до першого. Так, своєї... дуже довго про це ще йшлося. Галицькі консерватори пропонували свій варіант, потім вони його щось до кінця не запропонували. Тобто там були ці всі постійні якісь такі суперечки, навіть не суперечки, навіть не знаю, як це найкраще охарактеризувати. Але в будь-якому випадку це процес, який тривав роками. Десь більше навіть. Років 15-20 майже це все тривало, тобто намагалися якось на своєму місцевому рівні, якщо не вдається змінити на всю державу. Тобто і говорю про те, що ну, є приватна власність, ми не можемо її порушити. Ми не можемо примусити приватного власника щось зробити. Ну, от, і про це тут і об це розбивалося дуже багато ініціатив. Так, там ще одне питання. Олесь. Дякую, Олі, дуже цікаво. Я хотів би запитати більше, якщо ти можеш розповісти про освіту Потоцького, от, і про те, що з ним відбувалося до того моменту, як він заразився пам'ятками. Тобто, яке, можливо, також його коло спілкування були. І, не знаю, можливо, теж десь в цих всіх його листах і так далі збереглась якась інформація, як він рефлексує про те місце, наприклад, звідки він походить. От, тому що там навколо все-таки дуже, ну, з нашої точки зору, якраз дуже багато пам'яток збереглося, але, звичайно, не середньовічних. І також побачив те, що він згадує про брами в окопах. От, ми якраз відносно недавно з Тарасом там були і бачили ці брами, і на них є навіть табличка про те, що вони були на початку ХХ століття відновлені. Це пізніше, так. І так далі. Прошу. Так, це пізніше консерватори зробили. І чому вони в такій віддаленій точці все-таки пізніше, вже після Потоцького, відновлюють ці брами, тому що це, по суті, найвіддаленіша точка імперії, можна так сказати, на кордоні, от, куди, ну, можливо, вона транзитна, але чи це мало якесь символічне політичне значення, що вони от беруться фінансувати оце відновлення саме в такому місці. Дякую, Олесю. Та освіта Потоцького була правниче, він мав бути юристом, але я точно не знаю, чи він насправді закінчив цю свою освіту, бо він взяв участь у листопадовому повстанні. От його коло спілкування було це інші шляхтичі, такі як він. Він, зокрема, був він входив у господарське товариство. Це було одне з небагатьох товариств, яке тоді за ще абсолютистської імперії могло діяти на території Галичини. І він саме там він поширював свої перші якби звернення про те, що будь ласка, що ви знаєте у вас, де ви живете, може якісь пам'ятки, будь ласка, напишіть мені про це, що вони там є. Я буду ними займатися. І дуже мало людей на це відповідає насправді, в них немає якоїсь такої охоти з цим працювати, тобто це таки в першу чергу. Звідки він походить? Ні, я ніколи не зустрічала. Ну, відомо, що він народився і помер у Львові. От. Що він жив більшість, ну, велику частину свого життя у Коцюбинчиках, правда, потім він переїхав таки до Львова там в останні кілька років свого життя і тут жив на вулиці Коницького, в будинку, який вже не існує. Але такої, ну, немає. Він говорить про наш край і він говорить про східну частину нашого краю. Тобто він так досить оптично формулює. Але він ознаковує, що велика територія, він це вважає якби своїм, якби все, за що він відповідає. Тобто він був призначений на дуже велику територію, як я показувала на карті. Чому окопи? Він про ці окопи знав, він там чомусь колись був. Типу, він там був з якоїсь причини, і він ще з 1854 року, тоді, коли він перший раз звертається, що, будь ласка, призначте мене консерватором, він вже знає про окопи, він вже там пробує до когось звертатися, що треба з ними щось робити. Це має політичне значення і символічне, бо тому що це фортеця, яка відіграла велику роль під час війн і там пов'язана з особою Яна Собєського. Кінець 17 століття, і там відбувалися події Барської конфедерації. Він про це все досить детально пише, що це важливо, що від тої фортеці лишилися ці дві брами. І що треба з тим щось зробити, бо тому що нащадки взагалі про це нічого не будуть знати, якщо ми зараз це не поремонтуємо, там тим брамам не зробимо даху.
Але там спочатку місцевий власник цієї будівлі, він каже, що в мене немає грошей, там ще щось. Тобто він не може це організувати дуже довгий час, але потім там знаходяться якісь кошти, і вони там якісь мінімальні роботи роблять. Але з часом консерватори більше переймаються взагалі цією всією спадщиною там Яна Собєського, обороною Галичини, там Речі Посполитої від татар, від козаків, від це все, що вони сюди нападали і все нищили, тому в нас немає пам'яток. А оці фортифікації нагадують нам про ті дні ті слави спільної боротьби і так далі. То й окопи є частиною цього такого великого наративу, можна сказати, навіть такого кресового наративу, що от це там місце таких битв. І це все, що тут відбувалося. Тобто це край цивілізації. Дякую, Олю. Дякую, Олю. Дякую вам, що прийшли, дослухали. Ми будемо далі працювати. І я зразу занесую наступну лекцію, бо наступна лекція буде цього тижня. В четвер, в цій самій годині, в цьому самому місці, лекція наших колеги Владислава Москалець, історикині. Лекція буде називатися «Школи, кафе, салони. Простори формальної і неформальної соціалізації модерного міста». Так що приходьте. Ще раз хочу подякувати Олі за прекрасну лекцію.